Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Ми вже після завершення розгляду Євангелії від Марка, де на протязі, так мені пригадується, 2 років розглядали кожен уривок один за одним. Ця програма була завершена. І сьогодні ми починаємо розглядати Євангелії від Матея. Цей розгляд буде дещо різнитися від попереднього. Тому що спробуємо, розглядаючи Євангелії від Матея, робити також певні порівняння з тим, що писав євангелист Марко, для того, щоб бачити певні відмінності, які євангелист Матей, маючи перед собою Євангелії від Марка, видозмінює деякі елементи тексту. І отже, ми будемо розглядати також, як євангелист бачив те, що він хоче представити. Зосередимо нашу увагу саме на таких особливостях, звичайно, коли будуть паралельні місця. Сьогодні ми будемо розглядати з вами уривочок, який знаходиться на початку Євангелії від Матея. В Євангелії від Марка його немає. Є подібне щось у Євангелію від Луки. І ми зосередимо нашу увагу на тексті Матеєвого Євангелія і спробуємо заглянути, як євангелист, маючи родовід Ісуса, переосмислив цю дійсність і спробував показати його богословське бачення отого родоводу, який він хоче для нас сьогодні представити. Послухаймо текст. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак – Якова, Яків – Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром – Арама. Арам – Амінадава, Амінадав – Наасона, Наасон – Салмона. Салмон – Вооза від Рахави, Вооз – Йоведа від Рути, Йовед – Єсея. Єсей був батьком царя Давида, Давид – Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам – Авії, Авія – Асафа, Асаф – Йосафата, Йосафат – Йорама, Йорам – Озії, Озія – Йоатама, Йоатам – Ахаза, Ахаз – Єзекії, Єзекія – Манасії, Манасія – Амоса, Амос – Йосії, Йосія – Єхонії і братів його за вавилонського переселення. А після вавилонського переселення в Єхонії народився Салатіїл, у Салатіїла – Зоровавел, у Зоровавела – Авіюд, в Авіюда – Еліяким, в Еліякима – Азор, в Азора – Садок, у Садока – Ахим, в Ахима – Еліюд, в Еліюда – Єлеазар, в Єлеазара – Матан, у Матана – Яків, у Якова – Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида – 14, від Давида до Вавилонського переселення – 14, і від Вавилонського переселення до Христа – поколінь 14. Отже, ви послухали цей текст, думаю, було трохи важко слухати. Коли я вперше почав працювати над цим уривком, це було вже, напевно, більше як 10 років тому, то для мене на початку було дуже складно щось сказати, дивлячись на цей перелік імен. Але вникаючи в суть самого тексту, спробую сьогодні поділитися з вами певними моїми думками, які вже мають багато років переосмислення.
Отже, коли ми дивимося на цей уривок, то однозначно можемо сказати, що він знаходиться між першим і 17-м віршем першої глави Євангелії від Матея. Тому що з 18-го вірша вже Матей розпочне нам показувати те, що стосується народження Ісуса. А тут ми маємо представлено родовід. Але він є представлений у дуже цікавий спосіб. Давайте ми приглянемося до нього. Коли я прочитав його вперше, то зазвичай зрозумів, мабуть, йдеться тут про дві складових частини уривка. Адже у цьому переліку імен знаходиться одна історична подія. Вказується на те у 11 і 12 віршах про вавилонське переселення. І отже, я спочатку думав, що, мабуть, є тут певна проблема. Бо в 17-му вірші Матей дуже чітко каже, що є три групи. І отже, це для мене було перше таке, ну, можна сказати, зацікавлення текстом. Чому я бачу на дві частини поділене, а Матей каже три частини? І тоді я збагнув, що саме 17-й вірш відкриває, як дивитися на цей текст. І отже, Матей як автор хоче, щоб ми як читачі бачили цей уривок як такий, що складається з трьох частин, а не двох. І отже, я як читач не можу суперечити авторові, бо він, пишучи текст, хоче мені щось сказати. Тому моє завдання як читача – спробувати вникнути в логіку автора і зрозуміти, що він хоче передати. І отже, це було перше. Три групи. Чому саме три? Друге, на що я звернув увагу, це є те, що стосується першого вірша. Бо якщо 17-й вірш вказує нам, як бачити цей уривок, то тоді, можливо, і перший вірш вказує нам на щось особливе. І тут ми маємо фразу, яка в нашому перекладі Хоменка звучить «Родовід Ісуса Христа». Коли ми подивимося на грецький текст, там є чотири слова, а не три. Там є «Біблос Генесіос Ісу Христу». І отже, йдеться про книгу походження Ісуса Христа. Якщо придивитися до вислову «книга походження», то, беручи до уваги увесь біблійний текст, маю на увазі грецькомовний текст, і отже старозавітній – це Септуагінта, і новозавітній, то ми маємо лише три випадки використання оцього вислову «Біблос Генесіос». Йдеться про що? Йдеться про те, що Матей, мабуть, вхопив дуже особливу річ, яка є представлена у книзі «Буття», і тут, на початку новозавітніх текстів, він зробив щось особливе. Адже «Буття» також є та книга, яка відкриває весь старозавітній світ, представлений у тому наборі тих книг, які ми маємо і називаємо Старим Завітом. Давайте ми подивимося на цю особливість і спробуємо вникнути, що хоче показати Матей. Перед тим, як до цього підійти, я зазначу ще певні питання, які ми, напевно, розглянемо на майбутній раз, бо не думаю, що будемо мати так багато часу, щоб опрацювати це все. Те, що звертає увагу Матей знову ж читачеві, що є певне повторювання фраз, які в нашому перекладі не можна побачити. Бо перекладач, він має свій стиль написання тексту, і в нас для того, щоб, можливо, полегшити читання, позабирали дієслова, а поставили лишень дефізи. У нас так звучить. Авраам був батьком Ісаака. Ісаак – Якова, Яків – Юди і так далі.
Якщо подивитися на текст оригіналу, ми маємо постійно повторювану формулу, яку ми можемо окреслити наступним чином. Батько породив сина. І підставляємо лишень імена. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова і так далі. Виключення є ті, які стосуються жінок. Адже тут у тексті є присутні чотири жінки. І там є тоді формула «батько породив сина від жінки». І представлень можна підставляти лише ті імена. А тоді, коли доходиться до Йосифа, формула змінюється і чітко вказується, що Ісус народився від Марії. І це мене дуже зацікавило. Адже Матей тут хоче показати не інакше читачеві, зверни увагу, що є певна відмінність про народження, яка стосується усього цього переліку людей, що тут є, у порівнянні з Ісусом. Разом з тим, коли я знаю, що євангелист Матей дуже добре обізнаний із старозавітніми текстами, і він дуже добре знає, як називалася жінка Авраама чи жінка Ісаака, але він не пише, що Авраам породив Ісаака від Сари, а залишає ті імена, які залишає. І тоді логічно виникає питання, чому саме вони? Якби були всі імена жінок, це би не виникало питання, так? Або якби не було жодної. А тут є декілька імен жіночих. І отже, тому ми можемо чітко розуміти, що євангелист немовби ставить дзвіночок для читача. Зверни увагу на тих жінок. І отже, вартує придивитися до них, чому саме вони. Що автор цього тексту хоче мені, як читачеві, сказати, виявляючи ці імена жінок. Разом з тим, ми можемо сказати, якщо є ця формула, що батько породив сина, а Ісус народився від Марії, тоді стоїть інше питання. Для чого є всі оці люди від Авраама до Йосифа? Можна було просто написати «Ісус народився від Марії». І це би було те, що церква проповідує вже 2000 років. Але Матей нам подає цілий перелік імен. Коли порівнювати, ви собі це можете зробити вдома, я вас заохочую до цього, із родоводом, який знаходиться в 3 главі Євангелії від Луки, то ви побачите там дуже цікаві особливості, порівнюючи з Матеєм. Найперше, те, що родовід в Євангелії від Луки знаходиться зовсім в іншому контексті, адже там йдеться вже про хрещення Ісуса. А тут євангелист Матей представляє родовід перед народженням Ісуса. Ми можемо бачити, що в Євангелії від Луки родовід іде у зворотньому напрямку від Ісуса, але не зупиняється на Авраамові, а продовжує Лука вести аж до Адама і тоді називає його Сином Божим. І отже, це тоді виникає ще одне питання. А чому євангелист Матей починає родовід від Авраама, а не від Адама? Як ви бачите, я сьогодні вам озвучив оці запитання, які текст однозначно ставить перед читачем. Бо автор так уклав текст, щоб ці питання самі виникали із тексту. І отже, тепер спробуємо подивитися на цей текст і дати або шукати відповіді на ці запитання, які євангелист поставив у тексті. І отже, перше, це є те, що стосується структури. Чітко євангелист Матей каже, є три групи. Перша група починається у 2-му вірші і аж тягнеться до першої половини 6-го вірша. Це є та група, яку він зазначає від Авраама до Давида. Тоді є друга група, яка починається у 2-й половині 6-го вірша і продовжується аж до 11-го вірша. Це є ця друга група, що він зазначає в 17-му вірші,
від Давида до Вавилонського переселення. І тоді третя група з 12-го вірша по 16-й вірш – це є від Вавилонського переселення до Христа. В 17-му вірші він зазначає, що ось тут кожна група має 14 поколінь. А я взяв і порахував. І виявилося, що це не так. Бо якщо рахувати уважно, то перша і третя група має по 13 поколінь. Давайте ми зупинимося на тим, що таке є покоління. Покоління – це є тоді, коли у людини народжується дитина. І отже, ця дитина є перше покоління. І отже, треба рахувати, якщо ми маємо від Авраама до Давида, то першим поколінням є Ісаак. Ісаак, потім третій Яків і так далі. Порахуйте собі і побачите, що їх є 13. Подібно, як і в третій групі. Якщо би можна було сказати, добре, Матей говорить, 14 треба починати рахувати від Авраама, він буде перший. Але тоді за цією логікою в другий вийде 15. Тобто ми не можемо собі маніпулювати нашим способом рахування, але приймаємо чітко до уваги, що Матей сказав, є 14 поколінь. І я не маю сумніву, що він до 14 вмів рахувати добре. Питання тоді, де він бачить 14 покоління в першій і третій групі, а я не зауважую його. І отже, завдання є віднайти те, що бачить Матей у тексті, а я при першому читанні цього не побачив. І отже, дивлячись на ті речі, спробуймо тепер розпочати наші розважання, почавши від першого вірша. Бо він дає світло, яке дозволяє бачити відповіді на ці запитання. І отже, вертаємося. Книга походження Ісуса Христа. Дивлячись, де знаходиться цей вислів, ми можемо зауважити певні особливості, на які хочу звернути вашу увагу. Я вже вам казав, що є тільки три рази використано цей вислів, книга походження, Biblios Genesios, у всіх книгах Святого Письма. Два з яких знаходиться у книзі Буття. Подивимося до них. Перший випадок – це є той, який знаходиться в другій главі книги Буття в 4-му вірші. В нашому перекладі ви його не зауважите, але там звучить саме так, якщо би можна було перекласти. «Книга походження неба і землі, коли сотворено їх, коли Господь Бог сотворив небо і землю». І отже, ми можемо сказати, що перша книга походження – це є та, яка представляє, перша книга представляє походження всього. І отже, вона має у змісті, що все, що є сотворене Богом. Чітко зазначається – усе, бо небо і земля охоплює весь Всесвіт. Тобто, перша книга виявляє нам творення, яке повстало внаслідок того, що Бог його сотворив. Звичайно, ми розуміємо, що і людина є складовою частиною усього сотвореного Богом. Але тоді, в 5-й главі книги Буття, ми маємо другий раз використану цю формулу. Ось книга походження, в нас є книга родоводу, так? Ось книга походження Адама. Адам з єврейської мови – людина. Перекладемо це. Ось книга походження людини. Коли Бог сотворив людину, він створив її на подобу Божу. І отже, ми маємо два випадки, де говориться про те, що є написано в книзі, і відразу підкреслюється, що це Бог зробив. Перший Бог сотворив небо і землю, а тут Бог сотворив людину. Маємо дві книги. Книга про сотворення Всесвіту, де є присутня людина. Друга книга зосереджує увагу лишень на людині. І отже, Матей, мабуть, це вхопив.
І коли він мав різні родоводи, один з яких є представлений євангелистом Лукою, Матей не захотів тягнути аж до Адама або починати від Адама, бо це вже є написана така книга. Книга походження людини є написана. І отже, коли він говорить, що тут йдеться про книгу походження Господа Ісуса, так? Отже, це дуже цікавий момент. Книга походження Ісуса Христа. Хто такий Ісус? Якщо дивитися на саме ім'я, то воно із єврейської мови Єгошуа означає «Господь, що спасає». Тому ми, а Христос означає помазаник. Тому ми можемо сказати, що тут можна би було перекласти «Книга походження Господа, що спасає, помазаника». Зверніть увагу, що немає доповнено, коли Господь Бог там щось робив. Бо тут не йдеться про те, що зробив Бог, і описується про якусь дійсність. Йдеться про описання про самого Господа Ісуса Христа, який є Спасителем. І отже, наголос падає на спасінні. Тому для того Матей і показує нам отой ракурс, у якому треба бачити цей уривок. І отже, якщо він каже, що ця книга походження Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама, як ви бачите, він зазначає тих два пункти, Авраам і Давид, починається від Авраама. І отже, треба бачити тоді через призму спасіння, бо йдеться про книгу походження Господа, що спасає, адже Ісус означає саме це. І отже, коли ми читаємо про Авраама, маємо дуже цікаву особливість. Вперше про цього чоловіка згадується наприкінці 11 глави книги Буття. Саме там описується, хто такий, але зверніть увагу, не Авраам, але лишень Авраам. Це є те, що важливо бачити, бо тут книга походження, але не від Авраама, але від Авраама. І отже, звернемо на це увагу. Чим різниця Авраам від Авраама? Звичайно, в нашій мові лишень додатковою буквою А всередині. Але спробуймо вникнути в суть. Авраам описується як людина, яка не має дітей, бо має жінку Сару, що не може йому подарувати дітей, бо вона є неплідна. В єврейському світогляді, способі мислення, люди, які не мали дітей, вважалися прокляті Богом, бо бачилося благословення у дітях, і саме життя продовжувалося у дітях. Коли людина не мала дітей, вона вважалася вже мертвою, проклятою Богом. І отже, саме до такої людини на початку 12 глави книги Буття звертається Бог і пропонує йому життя. Каже, народиться в тебе дитина, але для того, щоб народилася ця дитина, ти мусиш залишити свою землю, родину і піти, куди я тобі покажу. Чому саме така пропозиція? Думаю, на сьогодні ми зупинимося і продовжимо наш розгляд на наступний раз. До зустрічі через тиждень у вівторок у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.